Перейшов на бік ворога та наказував катувати українських військових. Буковинцю повідомили про підозру. СБУ зібрала докази на одного з керівників виправної колонії в тимчасово окупованій Макіївці на Донеччині. Зрадник народився у Чернівецькій області, раніше працював у Донецькому відділі Державної пенітаціарної служби України та згодом перейшов на бік ворога. Проте навесні 2014 року він приєднався до терористичної організації ДНР і за це від бойовиків отримав посаду заступника начальника відділу Донецького слідчого ізолятора. Пізніше отримав, так би мовити, підвищення і став одним із керівників Макіївської колонії, очолив відділ спеціально виховної та профілактичної роботи із засудженими за інформацією свідків. Зрадник надавав вказівки щодо проведення допитів і катувань військовополонених збройних сил України. Наразі співробітники СБУ вживають комплексних заходів для притягнення зрадника до відповідальності